Щороку комунальники розробляють паспорт квітників, де чітко зазначено території та типи рослин, які там повинні рости. Начальник відділу благоустрою та екології міського управління ЖКГ зазначає, цього року тернополян тішитимуть дворівневі квітники, асиметричні клумби, мобільне озеленення. Чим цікаве мобільне озеленення, що його можна постійно міняти. Якщо, наприклад, сьогодні вони стоять в ряд, завтра можна поставити їх ялинкою і ще. Тобто людина, яка, наприклад, проходить по вулиці Валові, от сьогодні цілий тиждень вона йде, вона бачить, стоять ялинки в ряд, так? Чи там туйки в ряд. Через такий період бачить, вони вже зміщені так стоять. Підсвідомо це на людину впливає. І вона відчуває, що влада дбає за неї. Цьогоріч комунальники оновили квітник біля пам'ятника Данилу Галицькому, що на Майдані Волі. Там зараз пересадили повністю рослини. Там були висаджені ялівець козацький, туйки, ми їх пересадили поруч, а там будуть відповідні висаджені квіти. Продовжать цього року і вертикально озеленювати місто. Розміщуватимуть спеціальні контейнери з квітами на стовпах, каже Олег Соколовський. І додає, хотілося би, щоб тернополяни активніше прикрашали рослинами свої балкони. Багато є балконів. Ми б навіть оголосили конкурс на кращий квітник на балконах. Тому ясно, що ми свою роботу зробимо, але на балконах людей ми не маємо права висаджувати квіти. Тому якби люди взялися за свої балкони і висаджували квіти, це було б дуже серйозне доповнення до озеленення нашого міста. Усі квітники міста планують засадити до кінця місяця. Загалом на озеленення і догляд за рослинами та деревами у Тернополі виділили 3 мільйони гривень, розповідає Олег Соколовський.